Фінансований Європейським Союзом проект впровадження та розвиток якісного управління в українських правоохоронних органах презентував результати своєї діяльності. Даний проект впроваджується Міністерством внутрішніх справ Франції протягом 18 місяців і коштував ЄС 2 мільйони євро. Головною метою була допомога в проведенні структурних та специфічних для правоохоронних органів реформ у Міністерстві внутрішніх справ України. Були розроблені процедури для поліпшення підбору кадрів, навчання та дисципліни в міліції та внутрішніх військах. Постійними радниками проекту були старший офіцер жандармерії та голова регіонального управління поліції Франції. Сьогодні ми упевнено можемо констатувати факт успішної реалізації проекту. Звичайно, українська сторона отримала чималий багаж знань та інформації. Проте в той же самий час Міністерство внутрішніх справ в ході реалізації проекту було внесено нові, з нашої точки зору, оригінальні практики підвищення результативності та ефективності роботи в рамках проєкту. Серед них необхідно відзначити механізм обробки звітів французьких експертів щодо проведення заходів. Обрана методика містила в собі опрацювання даних в двох паралелях – практичній та теоретичній.